просто знаю, що відбувається в Криму. Крим із такого прекрасного природного скарба, яким він був, він нічого не залишилось від нього. Слухайте, ніякого туризму немає, нічого немає. Дивіться, ми просто втратили велику кількість років, і відновлювати Крим прийдеться дуже-дуже довго. Природня скарбниця України. Без України це неможливо просто. І вони це знають. Кримчани, вони такі самі українці. Вони зараз зрозуміли, навіть ті люди, які підтримували Росію, зараз вони зрозуміли, що таке Росія. Вони всі проти Російської Федерації. Що Росія їм принесла? Занепад. Ось і все. Втрачений туризм, втрачених людей, немає ніякої економіки. Нікого немає, життя немає. Ось і все. Вони втрачають і природу, і все можливе. Розвиток. Там нічого немає.